19 година. Це новини на каналі ЮА Харків. У студії Юлія Семененко. Мову жестів перекладає Тетяна Коваль. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Загибель тепловика під час роботи. У поліції відкрили кримінальне провадження. Щеплення домашніх тварин проти сказу. Вакцинація триватиме до квітня. Тиждень жіночої солідарності. Харків'янок навчали ремонтувати сантехніку. Чи дотрималась ремонтна бригада тепломережі, в якій загинув працівник, правил безпеки, перевірить управління Держпраці. Там створили спеціальну комісію, розповіла інспектор Олена Зубкова. Комунальник загинув 9 березня під час ремонту труби. У поліції смерть слюсаря розслідують як порушення правил безпеки під час робіт з підвищеною небезпекою. Це до 8 років ув'язнення. Що говорять комунальники, Олександр Новосель розповість. Вулиця Садова, серед міста Харкова. Тут увечері 9 березня загинув працівник тепломереж. Аварійну бригаду викликали місцеві. Слюсар заліз в ось ці люки, щоб відремонтувати засувку, розповідає Олена Соболевська, речниця поліції Харківщини. 57-річний чоловік знаходився у тепловій камері разом зі своїм напарником. Розраховуючи на те, що гаряча вода перекрита, він почав проводити заходи щодо її ремонту. Однак виявилося, що вода знаходилась під тиском та не була перекрита. Трубу прорвало і напор гарячої води прийшовся на 57-річного чоловіка. Чоловік отримав термічні опіки та травму живота. Чоловік помер у машині швидкої. Його напарник травм не зазнав. Через аварію навколишні будинки лишилися без тепла. У неділю було 23 заявки від мешканців Цидані міської диспетчерської служби. Нині опалення ввімкнули, розповів директор районних тепломереж Вадим Хорольський. Ось це розриття тепломереж на сусідній вулиці. Комунальники тут працювали від минулого тижня. Приїздили сьогодні, каже двірник Віталій. Ну, от вони були співробітники. Вони були співробітники тепломереж. Десь годину-півтори сиділи у трубі. Взагалі від початку розрили ще всереду. В четвер вони ще колупались. Але тепло було. У нас відключили в ніч з 8 на 9 і до ранку. Зараз нам тепло дали. Ну, зараз, собственно говоря, нам тепло дали. Із питаннями, які роботи проводили, хто відповідав за безпеку працівників, йдемо до будівлі тепломереж. Охорона не пропускає. Проход заборонений. Ким? Ким? До журналістів виходить начальник охорони. Телефоном кличе директора Сергія Андрієва. Він проводив ремонт задвіжки. Він проводив ремонт засувки. Труби в нас йдуть під землею. І в місцях, де ці труби розгалужуються, тобто одна труба йде в один бік, інша в інший, ось в цих місцях є теплові камери. В цій тепловій камері є запірна арматура, яку цей слюсар і ремонтував. Хочу лише сказати, що температура теплоносія була близько 60 градусів. А так посадовець відповідає на питання, хто мав перекрити воду до початку ремонту. Питань тут дуже багато. Я не дарма вам сьогодні відповідей не даю. Це може бути як людський фактор, це може бути порушення техніки безпеки. У поліції смерть комунальника розслідують як порушення правил безпеки під час робіт з підвищеною небезпекою. Свою перевірку проводить і обласне управління Держпраці, розповіла телефоном інспектор Олена Зубкова. Буде створена комісія з розслідування даного нещасного випадку. Прийнято рішення завтра виїхати на місце нещасного випадку. Будуть свідки, які бачили, керівники підрозділів, де стався нещасний випадок. Будуть вони опитані. Буде прийнято рішення щодо створення актів по нещасному випадку. За її словами, на перевірку у посадовців є щонайменше 10 днів. Після вирішиться питання про компенсацію рідним чоловіка. За законом, сума 100 неоподаткованих мінімумів – це 180 тисяч гривень. Олександра Новосел, Юлія Бондарєва, Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. Від сьогодні в Харкові розпочалась планова вакцинація домашніх котів та собак проти сказу. Ветеринарні лікарі протягом березня та квітня робитимуть щеплення на території всіх дільниць жилкомсервісу. Їх у місті 66. Як проходить процедура і яка вартість вакцинації, розкаже Юлія Губська. Вона у нас тільки перший рік, вона ще молода.
Поговоріть з нею. Поговоріть, скажіть, не треба боятися. Можете присісти і мордочкою до себе її взяти. Спілкуйтеся з нею, щоб не боялася. Моя красавиця, підходіть. Моя красуне, підходьте. Не страшно і взагалі не боляче. Щеплення від сказу домашнім собаці чи коту потрібно робити щороку, каже Любов Друзіва, ветеринарна лікарка. Вона говорить, ця вакцина від сказу вітчизняного виробництва. Тварини переносять її добре. Працюємо з нею кілька років, більше 10 років. Ускладнень не було жодного разу. Зручно використання тим, що вона рідка. Раніше були сухі, треба було розводити. І придатна вакцина була 2 години. Зараз дуже зручно, розфасована вона на 5 дозувань. Це зручно, коли масові щеплення по ЖЕКах чи приватному сектору. Зручне пакування, транспортування, є термосумка. І все? Муха, ти була героєм. Вартість процедури – 5 гривень. Господарям тварин видають ось таку довідку. Це графік планової вакцинації домашніх тварин в усіх районах Харкова. Він є на сайті міського центру поводження з тваринами. Тут є адреси та час проведення вакцинації. На кожній дільниці ветеринарні лікарі працюватимуть до 3 годин – вранці чи по обіді. Петро Чорний про місце вакцинації дізнався ось такого оголошення. Їх комунальники розвішують на будинках за кілька днів до вакцинації. Його кішці, Снежі, щеплення зробили кілька хвилин тому, розповідає Петро. Зазвичай Снежа живе в квартирі. В теплу пору року їздить з родиною на дачу, каже чоловік. Один раз десь кинулися шукати, нету нігде. Одного року кинулися шукати, нема ніде. Майже 2 доби не було, потім з'явилася брудна вся. Появилася вся така вимазана. На Харків у ветеринарних лікарів є більше 15 тисяч доз вакцин. Про це телефоном розповів Євген Тіняєв, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи обласного управління Держпродспоживслужби. Вакцинація триватиме протягом березня-квітня. Юлія Губська, Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. На Харківщині оголошено штормове попередження. Вночі в місті та області очікують дощ з мокрим снігом і вітер до 22 метрів за секунду. Температура впаде до 3 градусів морозу, розповідає синоптик обласного гідрометцентру Євгенія Ляшенко. За її словами, завтра вітер та опади мають припинитися. Ляшенко говорить, штормове попередження сьогодні діє на території всієї країни. У західних, північних і центральних областях це вітер з поривами до 30 метрів за секунду. На Вінниччині за останню добу від падіння дерева загинули 2 людей – 29-річна жінка та 11-річна дівчинка, розповіла речниця Вінницької обласної поліції Анна Олійник. На школярку дерево впало ось на цьому відео. А це Житомирщина. Тут через падіння металевого даху сьогодні загинула жінка. Так вдень виглядало місце пригоди. За словами речниці Житомирського обласного управління з надзвичайних ситуацій Оксани Ковальчук, покрівля тут впала через штормовий вітер. Ковальчук говорить, поруч із жінкою йшла її донька. Дівчинка отримала травми. Це Заводський район Миколаєва. Посеред вулиці маршрутка з потрощеним склом. Дерево на нього впало сьогодні близько 2-ї дня. По обіді надзвичайники продовжують перебирати дерева з дороги. Як розповів надзвичайник Денис Глучин, всередині травмувалися 2 дітей та водій. Їх доправили до лікарні. Відремонтувати змішувач та поміняти сифон під силу кожній жінці. Так вважає авторка проекту «Впораюся сама» Анастасія Бикова. У неділю вона навчала жінок лагодити сантехніку. Цей майстер-клас – один із заходів, який проходить в рамках тижня жіночої солідарності. Принцип цієї трубки такий. Її завдання – вивести воду з сифона в нашу каналізацію. Ось так проходить майстер-клас дрібного ремонту «Впораюся сама». Авторка проєкту Анастасія Бикова вчить учасників інтерактивної майстерні, як міняти сифон під раковиною. При установці гофротрубки дуже важливо звернути увагу на те, що нам потрібно уникнути утворення з трубки другого сифона. –
Побачила у Фейсбуці цю подію і вирішила, що це дуже круто, що можна навчитися вмінням, якими зазвичай займаються чоловіки, але мені теж було б дуже корисно вміти це робити. Я навчилася міняти сифон. Це виявилося дуже легким, в принципі, просто треба розуміти принцип того, як ставляться трубки і все. Ми, умовно кажучи, для себе прикинули, що будемо трубку приєднувати. Сюди буде гаряча, а сюди буде холодна. Окей. А вони у нас якось відрізняються? Ні, у нашому випадку вони не відрізняються. А так учасниці вчаться міняти змішувачі. Тепер нам потрібно вставити... Тетяна Шевченко про майстер-клас дізналась по радіо. Щоб не забути поради майстрині, робить помітки на папірці. Я не дуже сподіваюся на свою пам'ять, тому дещо записувала, фіксувала. Обробляти з'єднання силіконом немає сенсу. Ось записала. І ось так от усе. Клім Шабалін прийшов сюди зі своєю дівчиною. Каже, такий майстер-клас був йому цікавий. Мушу визнати, трудове виховання за часів, коли я вчився в школі, не дало того результату, щоб у практичних речах якихось можна було зовсім просто справитися самому. Авторка проєкту підготувала три блоки. Розповідає, зібрала найбільш поширені ремонтні роботи. Вони пов'язані з сантехнікою та електрикою, каже Анастасія Бикова. Я не є професійною сантехнікинею або електрикинею. Мені ні до кого було звернутися, щоб мені допомогли. Це і вимикачі, і розетки, і змішувачі. Тому я почала вчитися самостійно це робити. І я розумію, що жінкам це здається дуже важким, тому що в нас є такі стереотипи в суспільстві, що у биту є традиційно чоловіча і традиційно жіноча робота. За словами Бикової, гроші на цей проект надали громадські організації, Український жіночий фонд та «Сфера». Такі майстер-класи будуть влаштовувати і далі, з датами поки не визначились. Надія Шостак, Юрій Лавриненко, новини ЮАХарків. Більше новин шукайте на сторінці ЮАХарків у Фейсбук. Слідкуйте за подіями разом із нашими кореспондентами. Далі ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня».